Спочатку вибори на Донбасі, потім озброєна місія ОБСЄ, а вже десь там, і контроль Києва над українським кордоном. Це посил канцлера Німеччини пані Меркель. Оланд схвально кивнув, Порошенко тішиться, що його дорожню карту обговорили. Путін нібито погодився на озброєну місію ОБСЄ. Що би там не говорили політологи, у більшості всі сходяться на одному. У Німеччині під час зустрічі лідерів Нормандської четвірки так і не вдалося ні про що домовитись, і ніяких спільних декларацій не підписали. Єдине досягнення – домовились, що міністри закордонних справ четвірки країн зустрінуться у листопаді. Чи був за зачиненими дверима берлінської вечері розбір польотів? Чому мінські угоди не привели до миру на Сході? Перед зустрічю це анонсувала канцлер Німеччини Ангела Меркель. Але по закінченню про ревізію ані пари з вуст. За 5 годин переговорів Меркель, Оланд, Порошенко і Путін домовилися лише про підготовку дорожньої карти для виконання мінських угод. Чітко наголошено, що всі складові безпекових питань мінських угод є складовою частиною дорожньої карти і плану імплементації. Мається на увазі і виведення іноземних військ, і безперешкодний доступ спеціальної моніторингової місії ОБСЄ до всієї окупованої території. Мова йдеться і до лінії зіткнення, і до місць так званих сіл сторіч, місць відведення техніки, і щодо неконтрольованої ділянки Україна російського кордону. Тепер завдання для дипломатів – створити основу дорожньої карти. Українська сторона переконує, що в цьому документі буде зазначено послідовність виконання пунктів мінських угод з конкретними датами. Наймовірніше, такий план може з'явитися в кінці листопада на зустрічі міністрів закордонних справ у нормандському форматі. Україна наполягає на 4 нових ділянках розведення військових сил на лінії фронту. Серед них обов'язково має бути демілітаризоване Дебальцеве, бо цей населений пункт за мінськими угодами мав би залишатися під контролем України. Уже сьогодні Росія вустами речника Путіна каже, Дебальцеве не віддасть. Тож, чи важитимуть будь-що вчорашні домовленості? Не виконуються мінські домовленості не тому, що нема дорожньої карти, більш чітких часових рамок, тому що їх не хоче виконувати Російська Федерація. І не хоче виконувати безпекову частину, а українська сторона, очевидно, не дуже хоче виконувати політичну частину. Нормандська четвірка відповіді не шукала. Вона фактично товкла воду в ступі, намагалась пояснити собі і всьому світу, як можна виконати те, що не виконувалося 2 роки. Путін дедалі чіткіше артикулює причетність Росії до війни в Україні і вперше говорить, що готовий допустити поліцейську місію ОБСЄ на Донбас. Ми готові розширити місію ОБСЄ в зоні відводу і в пунктах хранення тяжелої техніки. Експерти не вважають це якоюсь поступкою. Росія добре розуміє, що шанси ведення озброєної місії в нейтральні зони на Сході досить примарні. В ОБСЄ немає для цього ні досвіду, ні ресурсів. Реальна поступка буде тоді, коли ОБСЄ буде дозволено контролювати російсько-український кордон. Це те, за що відповідає Путін. Тим часом Меркель заявляє, питання безпекові мають вирішуватися паралельно до політичної частини Мінська. Україна отримує остаточний контроль над власним кордоном тільки в кінці процесу. А до того ми маємо згоду, і багато про це сьогодні говорили, що спостерігачі ОБСЄ можуть рухатися вільно аж до кордону. Інколи це можливо, інколи це проблематично, і російський президент це сьогодні зазначив. Коли буде вже існувати закон про вибори і процес місцевих виборів будуть готувати, тоді можна буде говорити і про озброєну місію ОБСЄ. Паралельно це вже краще, ніж спочатку вибори, а потім контроль на кордоні. Міста можуть бачити в цьому хоч невеличкий прогрес для України, а надто, що обидві вимоги виглядають надто далекими від виконання. Після переговорів у нормандському форматі Ангела Меркель із Франсуа Оландом говорили з Путіним про Сирію. Бомбардування Алеппо російську авіацію називали злочином. Саме Сирія допомогла відкрити очі Заходу на те, що не можна очікувати від Путіна партнерської позиції. Тобто він це досить чітко продемонстрував в Сирії. Прив'язка проблем Сирії до українського питання дає нам нові шанси на те, що дії Путіна в Сирії згуртують у світі антиросійську коаліцію. І це послугує на користь Україні. Ірина Маркевич, Наталія Фібріх, Костянтин Богуславський, Спецкор 2+2.